Доброго ранку, мої милі, мої хороші. От у мене такий смачний сніданок, оладушки приготувала, чайок зробила і сметанку. Вчора писали, що попробувала і розказала, яка вона. Ну, молокія, сметана, бачите, 20. Я вже її пробувала, салат, короче, з неї робила. Мені понравилось. 370 грам, 20% жирності. Тернопільський молокозавод. Аж з Тернополя привезли нам в Полтаву сметану. По акції, кстати, там 30 чим-то гривень. Ну, зайдете, подивитесь моїх коротких відео, видно. Ну, давайте будемо пробувати і кушати. Хто зі мною дивиться це відео і їсть, тим приємного апетиту. Ну, от, приготувала оладки. Бачите, яка в мене порція. Тут, виходить, 120 грам кефіра, теж молокія, кстати, 70 грам муки, ванільний цукор і трошки розпушувача. І вони такі получилися, бачите, ще й парують, смачненькі. Ну що, полетіли? Ну, дивимося консистенцію, 20% жирності, дивіться, яка вона, бачите? Отак її раз. Ну, доволі консистенція непогана. На смак вона не кисла, бо я була, коли взяла сметану не молокія, а іншого виробника, то мені не дуже вона сподобалась, кажу сразу. Сметана смачна. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Я ще піду в магазин, поснімаю вам це, не порозказую. Що, по чому і як. Ну, як би вам сказати, ціни, звісно, не радують. Виходить, вони то піднімають, потім поопускають. Надо просто виборочно дивитися. Ну, бачите. То, що доктор прописав з утра поїсти. Смачно. Кстати, вона зроблена, ця сметана, по державний стандарт і технічні умови. 44-18. Хто знає цю ету статтю, можете в інтернеті загуглить, подивитися. А тут зверху написано теж. Маса нета 370 грам. Так що, можна, в принципі, їсти. По державному стандарту і технічних умовах. І чайком не солодким запиваємо. Це той сніданок, який називається ППшний. З 20% живності сметани. Розпаковка сметани називається. Оце з'їла блинчиків, оце з порції получилося, взагалі небагато їх. Ну, наїстись можна. 3,36 і 3,9, 10 блинчиків получається. Економний сніданок. На вулиці в нас так сиро, холодно. А, коментарі там ще читала. Є такі нормальні імена. А є такі люди, я їх називаю ядовиті. Вони життю недовольні, що у них той пишуть різні гадості. Нормальна людина подивиться, може хороше написати, там приємного апетиту пожелати.
дудок. П'ятнадцять минут в мене потратила я часу, щоб приготувати собі такий смачний сніданок. У кожного різні сніданки. Малий вообще омлет попросив, я йому зробила. Надо, кстати, сходити сьогодні. Вчора я не була. Схожу в екомаркет, подивлюсь, по чому яйця. Подорожали чи не подорожали? Так що, чесно вам скажу, цю сметану я рекомендую. Можете брати, купляти. Ну, поки вона зараз по акції, я так поняла. У нас це молокія недавно з'явилася. Ну, на ринок заходять нові ці виробники. Мені подобається. Яготинське. Раніше я брала яготинське. Чесно вам сказати, я не знаю. Молоко швидко якось у них скисає. Ну, вершки ще більш-менш. Сметана була, зробила окрошку. А вона потім стала така, знаєте, як тягуча. Ну, значить, в сметані там емульгатори якісь додавлені, не. Не підходила на мені. А молоки, я клас. Там ще якийсь у нас новий виробник появився, мі-мі-мі. Треба буде подивитися, звідки воно. Такі справи. Закінчились серветки, витираюсь полотенечком. Ну, я ж не буду сидіти заїжджена. І не солодкий чай. Так що, такі справи. От покушала, зараз піду займатися своїми справами. Ой, так смачно було, наїлася. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Не треба мені писати, що мені треба переходити на кето-дієту або ще щось. Я кушаю так, як я вважаю нужним. Я також про своє здоров'я теж задумуюся, щоб не хворіти. Їм вітаміни. Ну, а утром я люблю блинчики покушати. На перекус можна там яблучко з'їсти в течені дня. Ну, а вечерю я навіть не знаю, треба щось сьогодні придумати і приготувати. Тут дивиться це відео до кінця, пишіть рецепти свої нові, що ви будете готувати на вечерю. Бо я іноді вже, знаєте, як холодно, не знаю, що й готувати. Іноді хочеться окрошки. Так холодно. Борщ надоїв, суп доїли. Картошку недавно робила. О, я, мабуть, зварю пшеничну кашу. Ви знаєте, я її оце полюбила, вона смачна. Каші набагато смачніші, звісно, мені більше подобаються. Бо я взагалі люблю картошку, але каша є каша. Такі діло. До зустрічі. Сметана смачна. Так, все, пока-пока.